У Тисмениці відкрили дві пам'ятні дошки громадсько-політичним та культурно-просвітницьким діячам, двом місцевим жителям – батьку та синові Остафію і Павлу Волосенкам. Пам'ять увіконвічнили на фасаді Тисмницького районного народного дому, який було збудовано з ініціативи відомих земляків. Перший був в часи Західноукраїнської Народної Республіки посадником, тобто мером міста Тисмениці. Другий був Павло Волосенко, членом виконавчого комітету Головної ради галицьких, буковинських та закарпатських українців, також в добу ЗУНР. Що стосується їхньої культурно-просвітницької діяльності, то Остафій Волосенко був засновником першого кооперативного товариства у місті Тисмениця. Павло Волосенко був інженером і проєктантом власне Українського народного дому, який ми маємо сьогодні честь споглядати і тішитися те, що зберегли цю пам'ятку архітектури. Павло Волосенко і видатний тим, що залишив після себе, я би сказав, таку маленьку, але фундаментальну працю під назвою «Тисмениця», де він зобразив громадсько-політичне, освітнє, культурне, економічне життя міста Тисмениці в першій половині ХХ століття. Сьогодні відбулося торжество історичної справедливості. Ми відкрили пам'ятну дошку йому і його синові, будівничим цього народного дому, перед яким ми з вами стоїмо, творцям нашої історії і революціонерам Західноукраїнської Народної Республіки.